Я не бачу нічого. Тримайся дороги. Куди ми їдемо? В лікарню? Ей, ти! Куди ми зараз їдемо? Де інші? Було ще 2 борти. Ви відповісте за все. Ви будете відповідати, мразі. Колону! Пошли! Пішли! Пішли! Наші. Мужики! Всіх взяли. Нічого не говоріть, нічого не підписуйте! Ви військовополонені, все! Жодного звуку! Мовчати! Майдан! Здравствуйте. Вітаю! Тільки не провокуйте, передайте всім. Швидше! Швидше! Кадри тарану буксиру брами 17 вже вірусяться в мережі. Ти куди так рано? Вночі наших хлопців взяли в Керченській протоці. Треба зрозуміти, що сталося, провести брифінг, поговорити з омбудсменом. То взяли в протоці це як? Росіяни їх протаранили. Самі зняли це на відео. Самі ці відео виклали, самі себе здали. Це вже війна, так? Що вчора лікар сказав? Що все добре. Слухай, ти не хочеш перевіритись, ну там, серце, все? Моє серце зараз інші речі бентежить. Може, буду їхати в Керч. Напишеш, добре? Хвилюватись? Не думай про це. Вони не мали їх обстрілювати. Взагалі це не було можливо. Раніше такого не було. Тепер ви розумієте, навіщо нам військова база? Росіяни там спершу розмістилися, а тепер, як бидло на районі, роблять, що хочуть. Хтось має з цим розібратися. Юрій Павлович, дякую вам за дзвінок. Ми зі свого боку будемо говорити з ООН та Євросоюзом. Добре. Якщо що, дзвоніть мені. Добре, працюємо. Ярина Павлівна, добрий ранок. Як справи? Збираю пресу на 9. Ви встигаєте? Я вже в офісі. Чекаю. Секунду, Ярина Павлівна.
Хтось має обдзвонити родичів. Це буде важко. Скажи, що у нас все на контролі. Таке буває. Хай нічого не роблять, благаю тебе. Поки що все, що звучить, тільки від нас офіційна позиція. Ми маємо зрозуміти, що відбувається. Тобто я дзвоню. Я тільки тобі це довірю, Сергію. Всі, хто увімкнули новини цього ранку, були, на жаль, шоковані жорсткою поведінкою Росії в Керченській протоці. Також вдалося встановити імена затриманих українських моряків. Серед них Роман Майстренко, Григорій Майданик, Михайло Грач, Антон Хвильовий, Сергій Барабаш, Степан Ткаченко, Захар Сова, Андрій Косенко, Петро Квас. Алло? Ольга, Так, це я. добрий день. Мене звати Сергій Кочубій, я з офісу омбудсмена. Слухаю вас. Ваш чоловік Роман зараз у полоні. Вибачте, Можна я вас наберу трошечки пізніше, хвилин через 20, і я заведу малого в садок. Розумієте, я просто не хочу, щоб він почув. Звісно, я буду чекати. Дякую, я наберу. Так. Зрозуміло. Зрозуміло. Передзвоню. Юрій Анатолійович, є знімки супутника. Наші кораблі вже в Керчі, вони вкрали наших людей і наші катери. Так, Віка, заспокойся. Там ще є розшифровка перемовин наших між собою. Це була пастка, вони їх просто заманили. Ми з вами несемо відповідальність за це. Заспокойся! Але ж ми особисто обіцяли Майстренко. Ми попереджали, що може бути все, що завгодно. Сядь. Сідай! Випий води. Я з усіма там переговорив, і всі просять вести себе спокійно. Ну, по-моєму, всі занадто спокійні. Де родичі, де заяви? А родичі попросили поки що мовчати, поки вони там розбираються в ситуації. Ти розумієш, Росія зараз намагається показати, хто тут старший брат, а хто прийомний. І важливіше тут їх перехитрити, ніж перетиснути. Розумієш? Розумію. Але зараз я готую рапорт, там, де я чітко вказала, що це була пастка, що наших людей заманили, змусили чекати на лоцмана, потім оточили і почали обстріли. Хіба це не пастка? От ти казала, що ти стресостійка на співбесіді. Чого ти нервуєшся? Вибачте. Отак. Ти розумієш, проблема в тому, що це не маленька ситуація. Так. В полоні наші найкращі моряки. І там, де вони зараз, от в Росії, усі це добре розуміють. Так чому не сказати, що це війна? Ви зверталися до центру, чи це вони вважають, чи може в них є якісь інші версії цього інциденту? Ти розумієш, сказати зараз, що це війна, все. Зворотнього шляху не буде. Росія кожен день забирає в нас все більше і більше. Юрій Анатолійович, це війна, розумієте? Війна! Віка!
наших людей. Там є диверсійні групи. Так. Так, я з Євпаторії. Там багато наших людей. Стоп! Стоп! Викинь це з голови. Почула мене? Я забороняю тобі про це думати взагалі. Все. Просто пиши рапорт. І не бери до серця. Попий води. Віка! Тетяна Дмитрівна, ну я просила не вимикати. Новини мене заспокоюють. Слухай, а я вчора оце надивилася і на емоціях позвонила дружині Майстренка Ользі. Налякала людину до смерті. А сьогодні думаю, навіщо я це зробила? Ви самі налякалися. Я не лякалася, да я не таке ще бачила. А ну? Вогонь у Чорному морі. Українські кораблі перехоплені, моряки затримані. Київ заявляє, вони діяли законно, Москва каже, це провокація. Ми запросили до студії експертів, щоб поставити одне просте запитання. Чи мала Росія право відкрити вогонь? Я не можу цього бачити. Експерти, хто ці люди? Дєцький сад. Чи мала Росія право, чи не мала Росія право? Вони що? Ховали своїх чоловіків? Чи втрачали дітей? Імена затриманих Антон. українських моряків. Серед них Роман Антон. Майстренко, Григорій Нащо вони Майданик, це показують? Михайло Грач, Антон Хвильовий, Мамо, не Сергій стіть. Барабаш, Прорвемось. Степан Ткаченко, Захар Сова, Андрій Я Косенко, сама тебе так можу Петро вспокоїти. Квас. Ну, ми можемо хоч один раз підтримати одна одну. Треба їсти готувати. Пустий он холодильник. В хаті ж нема хазяйки. Мама, а ви на дискотеку зібрались? Що це ви вся в бльостках? Не завидуй. 24 військовополонених. Точно? Чи поки затримані? Ні, вони військові. Їх схопили під час служби. Це визначає Женевська конвенція. Якщо ми це скажемо, Кремль волатиме, що ми оголосили війну. Війна вже йде. Там, я старався м'яко. Я бачу. Ми не будемо робити вигляд, що ми знаємо більше, ніж ми знаємо. Кажемо все, як є, по фактах, що все з'ясовуємо. Не люблю я ці прес-конференції. Дихай глибше. Ось так. Ми не зв'язали з моряками. Ні. Пресі це не сподобається. Ну, хоча ми їм і так не подобаємося. Ходімо. На цей момент офіційно відомо, що є поранені. Всі у СІЗО, в Керчі. Ми намагаємось, щоб допустили адвокатів, але Росія признає тільки російських адвокатів в своїх судах. Тож ми працюємо і над цим. Ми звернулись до ОБСЄ, ООН, Червоного Хреста, ЄСПЛ. Україна не визнає ці затримання. Наші хлопці не злочинці, вони просто переганяли катери. На що мають право? Сергій Миколайович вирушить у Керч, аби особисто проконтролювати хід справи. Ми хочемо, щоб хлопці знали, що ми з ними. Ми зараз з ними у тому СІЗО. Всієї країни. Якщо від мене щось треба, я зроблю що завгодно. Ольга, спершу, і це дуже важливо, треба заспокоїтись. Не казати зайве. Тобто, щось замовчувати? Це не допоможе. Це ваш перший крок. Зрозуміти, що відбувається і як діяти. А діяти – це друге. Сергію, це мій чоловік. Та поставте себе на моє місце. Це моя рідна людина. У мене зараз всередині все колотиться. Я готова сама їх придушити, а ви кажете нічого не робити. Якщо ви будете говорити з кимось з інших родичів, підтримайте їх. Оце буде дуже корисно. Я зрозуміла, я спробую з ними поговорити. Зоряна? Так.
Привіт, я Оля, дружина Роми Майстренко. Тут з нами Наталя Майданик, пам'ятаєш? Ми, здається, всі одне одну бачили колись. Так, пам'ятаю. Просто я вже телефонувала в СІЗО, вони кинули трубку. Скажи, тобі теж сказали нічого не робити? Я написала їм на емейл. Я зробила тут групу з усіма, я зараз тебе додам. Ми маємо якось так все робити, наче ми нічого не робимо, розумієш? Ми маємо поїхати туди. Поїхати? Та ми всі так думаємо. Господи, як я хочу побачити Гришу, поцілувати його. Ну, якщо нас троє, це вже щось. Але цілувати буду я одна. Слухайте, дівчата, а може на вечерю вийдемо, а то мені так самотньо, немає з ким і поговорити. Дівчата, а що за вечеря? Добрий вечір, дівчатка. Я б теж на вечерю пішла. Олю, це я вам дзвонила. Так, добрий день. Я теж не можу вже вдома сидіти. Одна. Слухай, Зоряна, вони мене чують? На жаль, чують. Я можу. Я можу. Коли? Ходімо. Стій. Добрий день. Добрий день. А пов'язка навіщо? Це чий фетиш? Простите, пожалуйста. Вибачте, будь ласка, я не говорю по-українськи. Вам зручно буде перейти на російську? Неудобно. Наверное, устали. Ви, мабуть, втомлені з дороги. Ні. Але у мене є кілька запитань. Чому я у тюрмі? Що відбувається? Ми йшли по всім правилам. Зробили все як треба. Що нахрін відбувається? По-доброму. Може, Хотите по-доброму поговорити? поговоримо? По-доброму? Та ви нас брали на таран, обстрілювали нас. Яким нахрін по-доброму? Я тут на своїй землі, а ви, ублюдки, приперлися і качаєте тут свої права. Какая задача? Яка у вас була задача? Задача – перегнати катери. Кто? Хто И какую і задачу яку вам задачу поставили? вам У мене поставив? іншої відповіді немає. Вы, наверное, плохо Ви, понимаете. мабуть, погано розумієте. Это обсуждается Це обговорюється на уровне. на рівні президента. Ну так обсуждайте. Зря ты это. Це ти дарма. Знаешь, здесь герои очень Знаєш, быстро тут герої заканчиваются. дуже швидко закінчуються. Мы их ставим на колени Ми їх ставимо на коліна и превращаем. і перетираємо на пил. Герои твои тебя в тюрьму. Твої герої тебе в тюрмі забудуть, А я тебя никогда не а я тебе ніколи не забуду. Жену твою, Дружину твою, Ольгу, Ольгу, не забуду. сына твоего не Сина твого не забуду. Робота в мене така. Я не люблю героев. Я не люблю героїв, Романе. Те, кто с нами получает. Ті, хто з нами, отримують багато чого. Те, кто против, А ті, хто проти нас, теряют все. втрачають усе. Теряют жизнь. Втрачають життя. Подумай. Подумай. Джоше, я ніколи тебе не підводила. Ніколи. Вибач, я переб'ю. Ми про це не писатимемо. Я навіть не поїду туди. Український конфлікт – це не дуже цікаво. Це зветься російська агресія. Ріна, Якщо ми перетворились на таке, я йду.
Ну, тоді мусиш написати заяву. Я поїду в Київ і напишу найкращу статтю в історії видання. І дякую, що дозволив. Страхова компанія цього не покриє. Покриє. Привіт, це я. Там в Керчі під судом купа людей. Родичі, журналісти, волонтери. Я думаю, вирок суду буде поганий, тому доведеться підключати наших людей. Ну, тільки по-розумному. Без крові, але якщо доведеться, ти знаєш. Угу. Добре. Добре, тримай мене в курсі. Так, мені борщ і 100 грам. І швиденько. Ми взагалі-то прийшли про хлопців поговорити. Я нічого не можу їсти. Дівчата, ви вже такі бліді, як тінь отця принца Гамліта. Якщо ви впадете, хто їх витягне, а? Наче ми можемо щось зробити. Як я особисто можу когось витягти? Мені сказали, сиди і мовчи. І сиджу. Це взагалі неправильно. Давайте разом щось робити. Я не знаю, якийсь там пост напишемо. Пост це не серйозно. Може, якесь видання, європейський журнал. Таке є? Ну точно ж не мовчати. Спільна заява для початку. Я за розголос. Дівчата, мене це так бісить. Ви 3 поранених, ви чули? Ну що там в них за поранення? Мені теж цікаво, а інші здорові. Я не знаю, її ховають, ніхто не знає. На катери брали жорстко, там капець якийсь був, дівчатки. Так, дівчата, ша. Я вам, як флотська людина, так скажу, послухайте мене. Рани гояться, вони молоді і вони будуть здорові. А те, які кажуть їм жорсткі слова, ці слова можуть вбити. І ми не знаємо, що з ними відбувається. Саме головне – їх витягнути. Добре? Офіціант, підійдіть сюди, будь ласка. Значить, усім борщ. Давайте якогось там шніцеля і вина. Вина обов'язково по 100 грам, щоб у них рум'янець хоч з'явився, щоб вони гарні. Дівчата. Так, правильно. Я, якщо чесно, я дуже голодна. І це дуже добре. Дякую, що прийшли. Так, Тобі дякуємо. дякую, Зарянко. Так, дівчата, все, тепер ми разом, чуєте? Так. Ми як відьми зараз. Кажуть, море нічого не забуває. Воно ховає свої секрети під хвилю. Я приїхала до Керчі, щоб зрозуміти, що сталося з моряками. Будь-яка інформація була для мене надважливою. Бо всередині цієї історії була ще одна. Моя власна. Це історія мого брата, який був військовим репортером. Він зник у 2014-му на Донбасі. І тому я шукала зв'язків із українськими та російськими спецслужбами. Росія захопила український військовий екіпаж у Керченській протоці. 24 полонені, серед них поранені. Відео опубліковане ФСБ. Американський фотограф Том Роуд зник на Донбасі. 2014. Том Роуд, незалежний журналіст, працював на передовій без акредитації. Досі вважається зниклим безвісти. Сергій. Олександр, дуже приємно. Дякую. Прошу. Ярина Павлівна казала, що ви розумієте українську. То ви вже спілкувалися з нею? Да. Так, звісно. Со всеми. З усіма. Для меня это очень интересный кейс. Для мене це дуже цікавий кейс. Дякую. Американо з молоком.
Дякую. Не каждый адвокат... Не в Москве кожен адвокат у возьмется Москві за взявся би за такое. А таке. я возьмусь. А я візьмуся. Опыт с украинцами есть. Досвід з Меня, українцями знаете, маю. Мене, не знаєте, нужно посвящать вчити не начиная с треба, трипольской починаючи з культуры. трипільської культури. Я знаю. Надія Савченка, ваш клієнт. Да. Так. Савченко было І з Савченко було і сложнее, складніше, проще. і простіше. Там были очень серьезные. Там були дуже серйозні Но где она звинувачення. сейчас? Але де вона зараз? Дома пьет кофе. П'є каву вдома. У себя дома. У себе вдома. То яка наша стратегія захисту? Утвердили такую Затвердили ось яку стратегію. Всі 24 Всі 24 як один заперечують обвинувачення. Вони військовополонені. Всі звинувачення незаконні. Русские будут... Росіяни А тиснутимуть, им надо держать. а їм треба триматися. Вони витримають. Але скажіть, що це ненадовго. Сергей, вы должны Сергію, понимать, ви что мусите против зрозуміти, вас що проти даже вас навіть не мавпа з гранатою. Против вас... Проти русский вас террорист. російський Да? терорист із гранатою. Обезьяну можно предсказать. Мавпу можна передбачити. В неї є логіка. Скоро узнаем. Скоро дату дізнаємося суда и дату сделаем суду всё і зробимо все можливе. А я А я сформую команду адвокатів для захисту. Ну что, Ну що, пообедаем? пообідаємо? Давайте. Захар Сова. Командир катору Смотрич, вірно? Я не розмовляю російською. Але ж це погіршить ваше становище. Таке питання. У 2014 році, після повернення Криму в склад Російської Федерації, зірвали церемонію підняття прапора на плацу. Ви один з тих? Дивіться, пройшло 4 роки. Ви все ще згадуєте? Хіба я зірвав? Я зробив цей момент незабутнім. Це те, чого вони бояться найбільше. Сміливості, незалежності. Вони хочуть тільки контролювати. Сергій, добрий день. Я пригадую, у вас цікаве ім'я. Ріна Роуд, The Nowadays. Американка з ідеальною українською. Знаєте 5 мов. І діда Панаса. У Колумбійському університеті хороший факультет славістики. Вау, у вас чудова пам'ять. Така робота, треба все тримати в голові. А ви чекали на мене? Чимось можу допомогти? Так, якщо у вас є час, буквально 2-3 питання було б чудово. Не проти? Так, але поправте мене. Nowadays пише про сучасні тренди, топ смішних котів тижня. І тільки тоді ви вперше і останнє написали про окупацію Донецьку, так? 0 з 10. Я пишу про лайфстайл, виключно на важливі теми. Ми допомагаємо світу переварити сучасний світ. Те, що тут коїться, переварити важко. А вам подобається працювати з російськими адвокатами? Ви їм довіряєте? А ви хочете, щоб ми відмовилися захищати моряків? В нас є якісь інші варіанти. Адвокати мають бути тільки громадянами РФ. І ви це знаєте. Але це дивно, як для першого питання. Попитайте ще когось. Сергій, сорі, я може не тактовно, вибачте. Я дуже ризикувала, щоб отримати цю редакційну задачу. Ірина, заради Бога, пробачте, я не зможу вам допомогти. На все добре. Добрий вечір. Це Кочубей. Я відправив вам прес-реліз. Ви змогли подивитися? 24 людини у полоні. Це міжнародна справа. Угу. Розумію. Угу. Угу. Ну, може, завтра? Угу. А наступного тижня? Добре, дякую.
Я втратила єдине джерело. Відмовився говорити. Не думаю, що лишатися там гарна ідея. Ти у безпеці? Насправді, я не в Києві. Я в Керчі. Місто окуповане Росією, але я бачу, в місцевих ще є сильний український дух. Отже, Ні, скажи, що це прикол. Джоше, ти і я, журналісти. Цей конфлікт набагато масштабніший, ніж всі думають, повір. І ми першими про це напишемо. Росія не пускає до них навіть адвокатів наразі. Ага. Я буду чекати. Дякую. Джоше, тут відбувається щось важливе. Я відчуваю це. Це велика справа. Колонка? Це щось. Дякую. Я надішлю інформацію. Так, я скажу чесно. Мені здається, ти ще віриш, що твій брат живий. Що він десь у в'язниці, і ти його зможеш знайти. Тобі настільки важко мене зрозуміти? Чекай. Місцевий номер. Я візьму. Алло? Ріна, це Сергій Кочубей. Ми сьогодні бачились під СІЗО. Сергій, добрий вечір. Пробачте, нам потрібна ваша допомога. Так. Давайте зустрінемось. Нам треба це висвітлити. У мене матеріалів на 3 статті. Окей. Де і коли? До зустрічі. Бай. Ти це чув? Я тут дивився на трафік. Імена моряків вірусяться на нашому сайті. Чому так? Виведи в топ. Я вестиму наживо. Це не наша сфера. Джоше, це вперше в житті я і ти робимо щось важливе. Я можу не знайти брата, але повернути хоч когось. Слухай, ти казав, що я геній, так? Дай мені шанс. Добре, давай зробимо це. Трафік збільшився, тож я згоден. Але це не новини, а колонка. Зважуй кожне слово. Дякую, Добре? дякую. Ти супер. Я не підведу. Суд розпочнеться 27 листопада. Багатьом в Україні це дає надію. ЄС офіційно заявив, це були нейтральні води. Захоплення є порушенням міжнародного права. Наші моряки військово Я залишаюся тут, фіксуючи кожну деталь. І буду тут до кінця. Ріна Роуд. Присядемо? Дякую. Я обдзвонив усіх журналістів, і майже ніхто не зацікавився. Вони готові написати у 2 словах, а ви? Мій рідний брат зник на Донбасі в 14-му. Він був фотографом. Зник. Прийміть співчуття. Не варто. Він може бути ще живий. За стінами тих СІЗО набагато більше таємниць, ніж ми з вами думаємо. Відчуваю, що ви письменниця. Це журналістський нюх. Моряків перевозять до Сімферополя. Суд через 2 години. Вони роблять це спеціально. Ви зі мною? Їдемо? Так, звісно, так.
Дякую вам дуже. Кремли передали хлопцям одяг і продукти. Хороші люди. Ми якраз говорили, що хлопця можуть відпустити сьогодні. Господи, як ми будемо добиратися до Одеси? Та рано про це ще думати, Оль. Так, рано. Дівчата, а це хто? Якась іноземна журналістка. Ого. Я піду привітаюся. Чуєш? Мені здається, що ви з Олею в якихось ілюзіях знаходитесь. А я точно знаю, що якщо Росія бере в клешні, то вона ці клешні буде тільки стискати. Сильніше, сильніше і сильніше. Розумієш? Немає в них такого механізму, щоб їх розжати. Буде тільки засасувати нас, як болото. Я вже вилазила з 2 боліт. Один раз в дитинстві. З реального болота. Я підійду. Добрий день. Добрий день. Молодці, що приїхали. Так, ми, як ви казали, ми нічого не робимо. Журналісти телефонують, ми мовчимо. Сергію, а чому поставили російського адвоката? Російський суд не приймає українських адвокатів. Лише російських. Подивимось, як піде. Чули? Затримали якихось хлопців. Ну, диверсанти. Вони наче збиралися визволяти наших. Ви їх знаєте? Ні. Якісь хороші люди. Ну, добре. Побачимося. Везуть. Знімай. Ти бачиш? Так, я бачу Антона. Я бачу. Не чіпай мене. Та де я не бачу? Антон! Назад! Не можна! Антон! Назад! Рома! Ти мені сказав, Антон! Будь ласка, дозвольте! Будь ласка, дозвольте виключити! Рома! Антон! Рома! Як ти? Все добре зі мною, все добре. Я не поранений. Ти тримайся, чуєш? Тримайся. Тримайся. Та почекай! Руки прибери від неї! Вони собаку забрали! Ната! Джуді! Знайди Джуді, Ната! Все буде добре, хлопці. Обов'язково. На вихід! На вихід! Якщо маєш, на все буде добре. Ти згодна, так? Я повернусь. Нам на пиво в кіоск можна? Так, всі заспокойтеся. Пам'ятаємо, ми під присягою. Не матюкайтеся. Поводьте себе пристойно. Враховуючи матеріали справи, обставини затримання та надані докази, суд прийняв рішення обрати щодо всіх обвинувачених запобіжний захід, тримання під вартою на 2 місяці. Роман, я вас прошу. Будь ласка. Я перепрошую, суддя, я не розумію, що ви сказали. Мені потрібен перекладач. Адвокати, скажіть, мені потрібен перекладач, я нічого не розумію.
Я громадянин України і не розумію вашої мови. Нам потрібен переклад. Наступні. Ви що, не почули мене? Я говорю, це незаконно. Ваш суд і взагалі ви. Ви всі тут незаконно. Яке ви право маєте нас зупиняти тут? Відмова. Всі лишаються в СИЗО ще на 2 місяці. Ганьба! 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 Викликали? Сідай. Як день? Дуже довгий. Ти думала, я не дізнаюсь? Невже ти хоч на хвилину повірила, що це спрацює? Невже ти вирішила, що можеш займатися партизанщиною в окупованому Криму? Нащо ти це робиш? А? Нащо? Вам цікаво, нащо? Я вже вам казала, що я із Криму. І я кримчанка, і як офіцер, я знаю точно, там наші українські люди. Проблема в тому, наша проблема в тому, що ми не кажемо, що це війна. Назови це війною і не буде дороги назад. А зараз вона є. Після Криму, після Донецьку. Просто скільки ми ще будемо закривати очі? Вони грають не по правилам, їм пофіг на правила. Це війна. Але в нас все по закону. Кожна літера, кожен абзац. Наша зброя мовчання, наша зброя стратегія – ні. Просто завтра нашої зброї буде автомат. Твої дії як офіцера поза законом і поза стратегією. Ти своїми діями зруйнувала план центру. Ти не уявляєш, яких зусиль мені треба було докласти, щоб я зараз міг тобі сказати: піди, будь ласка, напиши рапорт за власним бажанням. Це єдиний вихід. Я тебе розумію, але це щастя, що ти можеш так зараз сама піти. Віка, подивись на мене, будь ласка. Дякую тобі за роки служби. І збережи те, що в тобі є всередині. Я дякую вам за наставництво і за службу, Юрій Анатолійович. Таран
Таран, стрільба, 3 поранених. Коли брали їх, заварили кашу. Треба тепер пояснювати ці дії. Треба на них все повісити. Провокації, кордони, тероризм – все. І в Криму надто багато уваги. Вивозьте. Так, і відео. Як домовлялись. Зроби мені відео. В кіно грав? Знімався в кіно? Це те ж саме. Я в російських проєктах не знімаюсь. Шутник? Жартує він. Остроумний? Дотепний. Читай давай. Ти читай. Або ми просто скажемо, що тебе не бачили. Знаєш, скільки? Знаєш, скількох іще ми не бачили? До мене кого не пришлю, я їх не бачив. Зникають чомусь. Текст подай. Текст треба. З враженням. Я Антон Мартиненко. На малому броньованому катері «Яструб-07». Семен Лужко. Отримав наказ від командування. Я Петренко Ігор Іванович. Я визнаю, що порушив кордони Російської Федерації. Нас попереджали. Вони просили нас зупинитися. На катері знаходилася зброя. Ми зайшли в територіальні води Російської Федерації. Визнаю свою провину і шкодую про свої дії. Російські кораблі просили нас зупинитися. Вони просили нас зупинитися. У момент переходу на борту знаходилася стрілецька зброя, а також кулемети ДШК з боєкомплектами. Берегова охорона кілька разів попереджала, що ми маємо покинути територіальні води. 24 українських моряків, військовополонених, переводять у Лефортово, у Москві, в'язниці суворого режиму. Ні телефонних дзвінків. Там Росія зберігає таємниці, найстрашніші гріхи, найнебезпечніших злочинців. Їх звинувачують у нелегальному перетині кордону. Цей процес вплине на долі справжніх людей. Їх можуть позбавити волі на 6 років. Це майстер-клас із викрадення людей та саджання їх за ґрати. І ніхто не знає, чи ми знайдемо ключ до свободи.